попри не найгірші показники, саме у столиці локдаун найжорсткіший. Від сьогодні в Києві закриті дитсадки, школи, торговельні центри та ресторани, а проїзд у транспорті лише за спеціальними перепустками. Як на обмеження реагують люди та кому від локдауну суцільна вигода? Про все дізнавався Даніл Снісар. Скористатися транспортом місія нездійсненна. А іншим не треба їсти, а іншим не треба працювати, а інших дітей немає. Тільки у тих, кого перепустки. Потрапити до метро вмовляннями та погрозами правоохоронцям. У мене папа суддя. Мені що зробити? У мене папа суддя. Мені що зробити? Або ж замовити таксі, проїзд кількох кілометрів яким коштуватиме як чверть мінімалки. 100 гривень на таксі. Нельзя не сесть, нічого, документи треба срочно. Столиця перейшла в режим локдауну. Не такого жорсткого, як минулого року. Весь транспорт курсує за доковідним графіком, у тому числі підземка. От тільки за новими правилами. На кожній станції метрополітену чергують правоохоронці. Вони перевіряють наявність у пасажирів ось таких спеціальних перепусток для проїзду у громадському транспорті. На ній обов'язково має бути печатка підприємства. Також при собі треба мати службове посвідчення або паспорт. Без цього скористатися послугами громадського транспорту у столиці не вдасться. Такі перепустки у Києві отримали 400 тисяч людей. Це працівники підприємств критичних галузей, а також магазинів, аптек тощо. Я сама на себе працюю. От мені зараз треба в квітні заплатити податок, а мене посадили на локдаун, за який рахунок я повинна платити ЄСВ і податок. 3300 ЄСВ і плюс 5% від обороту. Звідки мені його брати? Звідки в нас будуть клієнти, звідки, якщо все заморожено? На зупинках громадського транспорту черг немає, на відміну від минулого року. Автобуси і тролейбуси майже порожні навіть у ранкову годину пік. Та 3-4 чоловіка їде, мало зовсім, 5 – це саме більше. Наявність документів у пасажирів перевіряють кондуктори. Вони ж стежать за кількістю людей у салоні, яка, до речі, згідно з карантинними обмеженнями, не може перевищувати 50% від технічних характеристик транспортного засобу. При вході перевіряють, а як же? Я думаю, що потрібно, але треба було заздалегідь це таке видати, потурбуватися, щоб не в цей день. Знали, що ж буде цей локдаун, чого не видали. На зупинках великих транспортних вузлів чергують правоохоронці. Вони готові прийти на допомогу кондукторам у разі виникнення конфліктних ситуацій. В окремих випадках дозволяють проїзд без перепустки, але лише сьогодні. І якщо вони не встигли отримати таку перепустку, але в них є довідка з місця роботи про те, де вони працюють, ким вони працюють, і вони відносяться до критичних інфраструктур, але не отримали вчасно перепустку, правоохоронці відносяться з розумінням і пропускають. Їх до транспорту. Загалом за дотриманням карантинних обмежень на вулицях столиці сьогодні стежать 2000 правоохоронців. Це поліцейські, нацгвардійці та муніципальна варта. Найбільше, де поліцейських задіяно, це по громадському транспорту. Ми розуміємо, тому що люди в перші дні все ж таки намагаються без цих спеціальних перепусток приїхати. Не всі, можливо, там знали, тому ще раз кажу, поліцейські в першу чергу проводять роз'яснювальну роботу, ну і контролюючі функції допомагають персоналу громадського транспорту. Складнощі для пасажирів, радість для таксистів. Транспортні обмеження, особливо в годину пік, неабияк збагатили перевізників. Через значний попит вартість проїзду таксі зросла подекуди утричі. І за поїздку з лівого на правий берег, яка зазвичай коштувала 150 гривень, у великих службах таксі сьогодні зранку правили 500. І жити так киянам доведеться щонайменше до 16 квітня. Хоча й цей локдаун можуть подовжити, якщо ковідна статистика у столиці не покращиться. Даніл Снісар, Дмитро Курченко, подробиці телеканал Інтер.